Що таке конфлікт інтересів у дослідженнях? Конфлікт інтересів у дослідженнях виникає, коли особисті професійні або фінансові інтереси дослідника можуть впливати на об'єктивність, незалежність або достовірність його досліджень. Це може включати ситуації, коли дослідник має фінансові зв'язки з комерційними організаціями, що мають інтерес до результатів дослідження. Або має особисті стосунки із зацікавленими сторонами, що можуть впливати на об'єктивність його роботи. Конфлікт інтересів може порушити довіру до досліджень та їх результатів. Це може призвести до викривлення даних, недостатньої дослідницької об'єктивності або необ'єктивного представлення результатів. Крім того, конфлікт інтересів може створювати ситуацію. Коли вирішенням дослідницьких питань керує не наукова обґрунтованість, а особисті або фінансові інтереси дослідника. Конфлікт інтересів у видавничій діяльності виникає, коли існують потенційні суперечності між інтересами сторін, які можуть впливати на процеси рецензування, публікації та поширення наукових матеріалів. Деякі можливі приклади конфлікту інтересів у видавничій науковій діяльності включають Комерційні інтереси видавництва, які можуть впливати на вибір матеріалів для публікації або на підтримку певних авторів, конфлікт інтересів редакторів або рецензентів, які можуть мати особисті або академічні зв'язки з авторами, що може впливати на об'єктивність процесу рецензування. Фінансові інтереси, наприклад, у випадку. Коли видавництво має фінансові стосунки з авторами або спонсорами, що можуть впливати на рішення щодо публікації або на вибір тематик, для запобігання конфлікту інтересів у видавничій діяльності важливо дотримуватися прозорості, етичних стандартів та процедур, які гарантують незалежність, об'єктивність та наукову добросовісність. Багато видавництв мають встановлені політики конфлікту інтересів. Які вимагають декларування потенційних конфліктів та прийняття відповідних заходів для їх управління. Забезпечення етичної практики і дотримання високих стандартів у науковій діяльності важливо для збереження довіри до наукових публікацій та розвитку наукового знання На нашому каналі дуже багато корисних відео. Підпишіться, і ви знайдете те, що вам потрібно. Технологічний центр завжди на зв'язку.